У селі Чорна Тиса завершили реконструкцію одного з корпусів школи. В нашій школі на сьогодні навчаються 573 учні, із них є 9 внутрішньопереміщених осіб. Приміщення, де навчаються діти, давно потребують уваги. У нас є 4 корпуси основні, де навчаються діти 64-го року минулого століття, 1870-го року і 1939-го, потім 56-му добудований другий корпус. У цій будівлі навчаються учні молодших класів, найменші та найвразливіші. Цього року було спрямовано 120 тисяч, і минулого тижня ми встигли їх поміняти до завершення цього поточного 2022 року. В нашому навчальному закладі до початку навчального року нам вдалося зробити укриття. Ми маємо укриття на 400 чоловік. На жаль, ми не можемо забезпечити все, тому навчальний процес відбувається у змінному режимі. Але початкова ланка, вона в очному режимі навчається, не в змінному режимі, вона щодня є в школі. Комфорт та безпека школярів у пріоритеті, тому подбати про тепло в освітньому закладі було необхідним завданням. Так, в селі Чорна Тиса цього року нам вдалося в рамках програми енергозбереження наших навчальних закладів основний корпус, який є цегляний, досить холодним, забезпечити встановлення металопластикових вікон. Таким чином ми встановили 14 вікон. Так як було лише декілька вікон на першому поверсі, то ми вже допрацювали і другий поверх, і зараз корпус повноцінно є з енергозбіряючими вікнами, що дасть змогу економити, зберігати тепло, економити енергоресурси. Попереду ще чимало роботи. Звичайно, це тільки початок, адже є ще 3 корпуси, так, які теж є без пластикових вікон. На сьогодні ми вже прорахували вартість заміни вікон в сусідньому корпусі. Вона складає 370 тисяч, ці кошти нам потрібно віднайти. Так. Також потребують корпуси перекриття. Корпуси є досить старими, протікають, потребують перекриття. Тож будуть попереду ще досить багато роботи. Надіємося, що наш бюджет селищний буде у змозі профінансувати ці роботи. У такі складні часи турбота про дітей теж має мати місце. Реконструкція приміщення школи – важливий напрямок розвитку гірської громади.